приходила якобы из банка смс-ка, на самом деле это с частного телефона приходила, но подписанная, например, Приватбанк, что ваши деньги получены и все. Ну. Навіть якщо ви отримали таке повідомлення, зайдіть у Приват24 або зателефонуйте за гарячим номером, який написаний на вашій банківській картці, і перевірте цю інформацію. У нас є позитивний досвід, і ми ніби розслабляємося. Да? Думаємо, що якщо завжди все було добре, то і цей раз буде добре. Насправді завжди потрібно перевіряти. Як не стати жертвою даного виду шахрайства? Необхідно дотримуватися там звичайних правил, основним з яким це є те, що користуватися лише відомими веб-ресурсами і не перераховувати грошові кошти, не отримавши того чи іншого замовленого товару. На Хмельниччині щодня фіксують бодай один випадок інтернет-шахрайства. Так, купувати через інтернет вигідно та швидко, але чи завжди безпечно? Вітаю, в ефірі «Шахрайські схеми», проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Безліч нових схем шахрайства з'явилося на сайтах з продажу чи покупок через інтернет. Аферисти використовують довірливих продавців, покупців, банкомати і різні хитрощі, щоб нажитися на нас з вами. Але сьогодні ми здебільшого будемо говорити про тих, хто продає через інтернет. Точніше, про те, як покупці обманюють продавців. Да, было несколько таких звонков. Особенно часто это происходит, когда что-то продаешь через интернет, вот, через OLX, когда распространенные. Вот, действительно, были и примитивные, так скажем, попытки развода, были и очень закрученные схемы. То есть, и я знаю несколько людей, которые попадались на эти схемы, так скажем, когда приходила якобы из банка смс-ка, на самом деле это с частного телефона приходила, но подписанная, например, Приватбанк, что ваши деньги получены и все. Ну, а так это сейчас очень распространено. Вот мы просто повторяем все, что когда-то все эти схемы уже давным-давно были воплощены в жизнь в Америке, потом перешли в Европу, то есть с развитием банковской системы, интернет-системы. Вот. Естественно, происходит все забытое, хорошо старое, у нас возрождается в виде нового. Ну, яркий такой пример, то что из моих близких знакомых. У меня знакомая одна продавала диван. Ее так профессионально обработали, что она сказала и не только номер карточки, но и пин-код своей карточки. Пока я ей пытался разъяснить, что это срочно надо блокировать карточку, что нужно что-то делать, она мне пыталась переубедить, что там человек порядочный, она по телефону слышала. В общем, она за свои деньги наняла грузчиков, они отгрузили диван, отправили новой почтой. В конце концов, результат всего этого было с кредитной карточки снято 7000 гривен, и диван уехал в дальние дали и был кому-то подарен, по сути. Вот. Ну, вот так вот бывает. Хотя, казалось, я, она говорила, да ну кому нужно там этим заниматься, это же тут диван, ну что не будет рисковать, такая большая вещь. Вот. Ну, можно, оказывается, и на таком погореть. Цікаво, що жертвами інтернет-шахрайств, на відміну від інших схем, в однаковій кількості стають як чоловіки, так і жінки. Тут немає вікових обмежень, бо дурять як пенсіонерів, так і молодих, досвідчених користувачів всесвітньої мережі. А покупка через інтернет нині б'є усі рекорди серед інших шахрайств. Лідером серед шахрайств, на жаль, у нас все-таки залишаються шахрайства, пов'язані з купівлею-продажем в інтернеті. Наразі це 108 злочинів таких зареєстрованих сьогодні у нас. І тут такий є фактор, що люди зазвичай, коли дають оголошення про продаж товару в інтернеті, вони позначають номер картки своєї і позначають той номер телефону, який прив'язаний до цієї картки, тобто є банківським фінансовим номером. І це одразу полегшує справу шахраям, тому що у них вже є два складники, їм лише потрібно дізнатися якийсь мінімум персональних даних чи пін-код для того, щоб зняти усі заощадження. Тому найголовніша порада у таких випадках, якщо ви хочете дати оголошення про продаж якоїсь речі в інтернеті, краще придбати
разовий, можна так сказати, номер телефону і давати його спеціально для оголошення. Ви будете знати, що цей номер не прив'язаний до вашої картки і тим самим мінімізуєте будь-який ризик. Ну і однозначно не потрібно одразу, якщо ви щось продаєте, людина каже, що вам будуть перераховані кошти, не потрібно одразу відправляти товар, тому що зараз шахраї вже знову пішли на крок вперед, вони навчилися відправляти смс-повідомлення, тобто людина диктує номер своєї картки і незабаром отримає повідомлення, що з айбоксу, з такого-то терміналу ваш рахунок поповнений на таку-то суму. Навіть якщо ви отримали таке повідомлення, зайдіть у Приват24 або зателефонуйте за гарячим номером, який написаний на вашій банківській картці, і перевірте цю інформацію, чи надходили такі кошти, чи ні. Тому що цим дуже часто користуються шахраї. І, в принципі, навіть ті люди, які обізнані в роботі інтернету, які знають сучасні технології не на словах, вони теж стають жертвами шахраїв. Ми маємо такі випадки, коли, наприклад, люди купували автомобілі чи там тракторну якусь техніку через інтернет, перераховували гроші, причому гроші перераховувались в декілька етапів, тобто шахраї отримали сьогодні іншу суму, потім телефонували, ой, ви знаєте, там чи здорожчання сталося, чи курс долара змінився, отримали додаткову суму і, в принципі, людина досить тривалий час перераховувала велику суму коштів шахраям, а замін жодної техніки не отримала. Ми також вирішили перевірити сьогодні одну із найпопулярніших шахрайських схем. Для цього зареєструвалися на популярній платформі з покупок та продажу в інтернеті, а згодом розмістили власне оголошення. За легендою, продавали сучасний гаджет-смартфон. Проте через те, що гроші були потрібні терміново, свідомо занизили ціну. До слова, сам телефон ми спеціально придбали у ломбарді, задешево та навіть мали на нього гарантію. Через кілька днів ми зустрілися з потенційним покупцем, котрий зателефонував нам на вказаний в оголошенні номер. Зустріч він призначив нам одному з тихих дворів у центрі Хмельницького. Проте, як ми згодом зрозуміли, обрав свідомо місце подалі від банкоматів. Товар молодий чоловік розглядав підозріло зовсім швиденько. Навіть функції толком не перевірив, повірив нам на слово, що телефон повністю у робочому стані. Ані хвилини не вагаючись, молодик запропонував розрахуватися з нами, скинувши нам на рахунок гроші. Назвавши номер карти, за лічені секунди на наш телефон надійшло смс від оператора про те, що нам перераховано гроші на рахунок. Попрощавшись, чоловік швидко пішов геть, а ми попрямували до найближчого банкомату. Звісно, ніяких грошей на рахунку не було, та й саме смс виявилося липовим з приватного номеру. Єдине, що говорило, що його надіслали з банку, був підпис. Та саме такі смс-повідомлення є основним аргументом у подібних шахрайствах. Тут зразу стало зрозуміло і місце вибору нашої зустрічі подалі від розташування банкоматів, аби у шахрая був час зникнути, поки ви перевіряєте рахунок. Спеціалісти кажуть, що основним моментом, чому ми стаємо жертвою шахрайств, є наша спрага до швидкої наживи. Ми просто відключаємо мозок, побачивши гроші, чи у нашому випадку СМС, що наш рахунок поповнився сумою, якої нам так не вистачало. Шахраї роблять акцент на іншу нашу слабкість. Перша слабкість – це щось отримати велике за маленькі гроші, тобто, як правило, щось пропонується там цінне, але за набагато меншу ціну, і наша така ця природня інколи жадоба, тут вона бере верх над нами. Ось і інший аспект, який торкається, це те, що у нас є позитивний досвід, і ми ніби розслабляємося. Да? Думаємо, що якщо завжди все було добре, то і цей раз буде добре. Насправді, завжди потрібно перевіряти однозначно і не покладатися от лише на свій позитивний досвід. Тобто пам'ятати, що так, це було добре, але завжди кожен раз я маю перевірити. Коли ми сідаємо за кермо автомобіля, ми завжди дивимося на дорогу, ми завжди дивимося на прибори, завжди дивимося, чи є там бензин, баку, все інше. Тобто кожен раз, якби ти не вмів нею керувати, ти все рівно перевіряєш всі базові речі. Так само з цими покупками має бути. І якщо неправдивий смс чи прохання про те, аби ви назвали свої персональні дані, вже є сигналом того, що ви маєте справу з шахраями, то як все ж таки максимально захистити себе від пройдисвітів? У кіберполіції Хмельниччини кажуть, що способів чимало. Для цього створений навіть спеціальний сайт.
Як не стати жертвою даного виду шахрайства? Необхідно дотримуватися там звичайних правил, основним з яким це є те, що користуватися лише відомими веб-ресурсами і не перераховувати грошові кошти, не отримавши того чи іншого замовленого товару. Тобто, щоб убезпечити себе від вказаного виду шахрайства, зараз служба доставки наділені такою послугою, як накладний платіж. Тобто, в будь-яких випадках дотримуватися, використовувати вказану послугу. Якщо ви вибрали той чи інший товар в невідомого вам продавця, вам краще за все його перевірити в мережі інтернет. Тобто, якщо ви користуєтесь невідомим вам інтернет-ресурсом, ви можете дане домен ім'я даного веб-ресурсу перевірити, так як в пошукових системах буде підтвердження користувачів, які ж дійсно користувалися даним інтернет-магазином і залишили якісь позитивні чи негативні відгуки. Також ви можете перевірити інформацію про того чи іншого продавця, зокрема банки, реквізити банківських рахунків, номера карткових рахунків, номера мобільних телефонів, які пропонуються для зв'язку з тим чи іншим інтернет-магазином безпосередньо на веб-ресурсі в департаменту кіберполіції. Тобто, домене ім'я даного ресурсу являється це cybercrime.gov.ua. На даному сайті створено перепосилання, так зване Stop Fraud, перейшовши по якому ви зможете перевірити, чи добросовісний покупець, чи ні. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.